Румуномовний громадянин України, який 7 років жив в Італії і дав хабар, щоб попасти сюди. Перший раз його не пропустили. В Італії мав успішний процвітаючий бізнес, мав там дружину, мав двох дітей. Мілан – доброволець. Він приєднався до нашого підрозділу, коли ми ще не були в складі Збройних сил України. Давінчі-підрозділ – це вовки Давінчі, це легендарний підрозділ легендарного командира з легендарними бійцями. Людина пішла боронити за покликом серця країну, державність. Коли він прийшов, почали один з видів розвідки, це є аеророзвідка. Досить за короткий час Мілан оволодів цими навиками, оволодів досконало. Був оператором не тільки малих дронів, а і великих потужних дронів-розвідників. І за ними ведеться полювання, їх вичисляють. І це не перший випадок, що саме масованими такими якимись ракетними обстрілами застосовують по операторам. Ми контролюємо дорогу на Бахмут. І для того, щоб вистежити ворожі розрахунки міномети СПГ, які вбили нашого побратима, друг Мілан висунувся і з дронами, щоб виявити і передати інформацію про ці ворожі розрахунки. Характер уражень говорить, що це був касетний боєприпас, заборонений Женевською конвенцією. Він був надзвичайно активним, він був надзвичайно сміливим, він був надзвичайно чесним і надзвичайно відвертим, інтелектуальним, культурним і високопрофесійним.